Діляться технікою, одягом, харчами та навіть власним житлом. У Личківській громаді Новомосковського району місцеві допомагають переселенцям. Усе безоплатно. Як облаштувалися нові мешканці громади – у наступному сюжеті. Вони тікали від війни світ за очі. Не в пошуках розкішного життя, а в пошуках тиші та безпеки. З початком повномасштабного вторгнення у Личківській громаді, що на Новомосковщині, оселилися декілька сотень переселенців. Серед них і Тетяна з родиною з Донеччини. Тікали в нікуди. У мене батько сам з Полтавщини. Його вже живого немає. Ми їхали туди, на Полтавщину хотіли. Доїхали, було вже 7 годин вечора, ми доїхали сюди, ось до магазина, і побоялися, що комендантська година, і далі їхати вже не можна було. І нас поселили ось сюди. Рішили, що лучшого шукати, як ми, родичів у нас немає таких, щоб можна було до когось, рішили тут. Тетяна разом з чоловіком, донькою та онуками оселилася в селі Бузівка. Будинок їм надали безкоштовно. І хоча довелося трохи привести його до ладу, це краще, ніж жити під обстрілами, каже жінка. Від вибухів тремтіли навіть стіни в підвалах, а за день подеколи було по 40 ворожих прильотів. Наразі життя поволі налагоджується. Ось сусідка нам дала розсаду, ми посадили і помідорчики, і ті огірочки. Посадили, і цибулька була своя, картошку садили. Чоловік ото з старих досток, що можна було розібрати, базок який, ото порозбирав, і ото з старих досток зробив душ. Серед тих, хто надав прихисток переселенцям, і мешканець Ковпаківки Вадим. Хата йому дісталася у спадок від діда. Дід мій жив тут, дідовина хата в спадщині дісталася. І так, села пуста, люди приїхали. Так склалося, що треба було допомогти людям. Ми ж могли теж в їхньому становищі бути, так що, чого шкодувати. На сусідній вулиці в колись порожній хаті оселилася ще одна сім'я – пенсіонерка Ірина із сином Володимиром. Вони з Лисичанська. Приїхали до Новомосковщини всередині червня. Кажуть, ледь втекли з-під обстрілів. Так опинилися в селі Ковпаківка. З оселею допомогли місцеві. Сказали, заходьте і живіть. Підбілили трошки, підмили. Піде. Головне, що спокійствие. У нас така була, що ми думаємо, вернемося додому, як ми так ось, як ото. Бачимо, там ділов не буде, ми вирішили, що будемо зимувати. Там, в принципі, нам вже їхати вже нікуди, мабуть. Через це родина почала активно готуватися до зими, заготовує консервацію та дрова. Це наші, як кажуть, заготовки, поки що є. Це ми топором і рубаємо, топором і пиляємо, і все остальне робимо. Віточки, гілочки, там трошки, там. І потрошки виживаємо. Самі ж місцеві кажуть, для нових мешканців не шкода нічого. Діляться одягом, посудом, технікою та ще й допомагають привести оселі до ладу. Ми перші дні сюди приходили колективом нашим, наводили тут порядок. Більш-менш таке двері там під вікно застеклили, бо було й побите тут. Дружніше стало. От коли, як би сказати, коли прийшла біда, то більш згуртувалося. Загалом від початку війни до Личківської громади евакуювалося понад 300 переселенців. Місцеві безкоштовно надали їм майже 60 будинків. Дар'я Богдан Черевко, Open News, телеканал відкритий.